Що таке податкове відрахування? Tax deduction. Просто кажучи, податкове відрахування – це відрахування, яке можна відняти від вашого доходу, щоб в підсумку зменшити ваш податок. Податкові відрахування – це добре, тому що вони знижують ваші оподатковані доходи, що також зменшує ваш податковий рахунок. Вони можуть допомогти вам зекономити сотні, а можливо навіть тисячі доларів податку. Наприклад, благодійні пожертви є одним з найпоширеніших податкових відрахувань. Це означає, що ви можете списати гроші, які ви дали на благодійність. І таким чином зменшити ваш оподаткований дохід на суму, яку ви дали. Наприклад, якщо ваш дохід становить 50 тисяч доларів і ви дали подарунок у розмірі 2 тисячі доларів в своєму улюбленому благодійному фонді в минулому році, то ви можете претендувати на податкове відрахування і ви будете оподатковуватися лише на 48 тисяч доларів замість 50 тисяч доларів.